нас один цікавий стенд Magic Planet. Тут ти вибираєш інтерактивну меню сенсорному, як виглядає планета. А на цьому стенді цікавий такий. Ага, він не рухається, це тільки зображення всередині рухається. Клас. Так, наприклад, ми хочемо подивитися топологію Землі. Ось воно міняється. Тепер, якщо ми приймемо Cloud, бачимо, як міняються хмари. Хмари. Show Cover. Net Primary Productivity. Населення. Population Density. Land cover classification. Теж дуже цікавий стенд, інтерактивно, зроблено інтерактивно. Дуже класно. І тут ще такий цікавий символічний екран. Зелененьким і нулями.